Незважаючи на численні протести мешканців сусідніх до Березолю будинків, будівництво на території Палацу культури продовжують. Тому протестувальники вирішили запросити за стіл переговорів юриста-забудовника, аби нарешті побачити офіційні документи, що дають законні підстави для продовження робіт. Проте, за словами активістів, адвокат так і не надав їх. Мешканці переговорами не задоволені, кажуть, гарантії, що будівництво припинять, немає. А хто відповідатиме за зруйновані через будівельні роботи сусідні будинки, не знають. Ніяких документів, як зазвичай, вже це тягнеться декілька місяців, майже більше року, скажімо так, не було надано. Ця земля вся, яка тут знаходиться вище річки Серед, вона, в принципі, насипна. Тобто це є штучно створений схил, на якому були побудовані п'ятиповерхові будинки років 50 назад, навіть не 50, а більше, десь 60 років назад. І це означає, що з кожним роком, звичайно, ми всі розуміємо, що ця земля дає певну усадку. І якщо тут почати будову багатотонної багатоповерхівки, будь-яким способом, незалежно, що нам розказують, які там будуть сваї, яким методом будуть внесені в ґрунт, але це є багатотонна багатоповерхівка, яка ще більше зробить навантаження на цей насипний ґрунт. І, відповідно, Орлика-1 має безпосередню небезпеку зруйнуватися. Відповідно, мене як жителя цього будинку непокоїть, якщо моя квартира обвалиться і, не дай Бог, ще з трагічними наслідками, хто за це буде відповідати? Юрист-забудовника побоювання мешканців спростовує. Каже, зараз проводяться не будівельні роботи, а відновлення комунікацій, проведення водопостачання та водовідведення до Березолю. А на ці роботи у будівельній компанії дозвіл є. Реквізити цих документів я зачитав. Усі документи були подані в правоохоронні органи, усі без виключення, для того, щоб вони перевірили законність їх видачі, зокрема, звернулися до інших вищестоящих органів, які компетентні в тому, щоб сказати, чи правомірно видані ці документи, чи має право забудовник здійснити такі роботи. Всі документи сьогодні у мене були і кожен міг їх почути, тобто я міг їх оголосити. Забудовник, згідно інвестугоди, взяв на себе таке зобов'язання, що він за власний рахунок і сили проведе такі роботи. На даний час саме ці роботи, а не будівництво, як мешканці помилково вважають, проводяться на цій земельній ділянці. На даний час оновлюються комунікації, які підходять до Палацу культури Березіль. Зокрема, це електрокабелі, водопостачання, водовідведення, газопостачання до будівлі Палацу культури. Нагадаю, мешканці сусідніх будинків проти незаконної забудови, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. За словами депутата міської ради, гарантій щодо багатоповерхівки немає, адже затвердженого генплану досі не оприлюднили. Намір тут будувати, чи якісь там попередні приглядання забудівників з 13-го року ще відбувається. Але постійно документи то мінялися, то якісь правові статуси не дозволяли. Станом на зараз в генплані, який депутати прийняли 17-го року, тут передбачена зона реконструкції. Ми ніби на сесії, десь навіть перед сесією з активістами місцевими пробували відстояти, щоб цього не було. Ну, досі ми не можемо зрозуміти, вдалося нам чи не вдалося, тому що той генплан остаточний, досі його немає, ми його досі не бачили. Але швидше всього сезон реконструкції передбачено. Відповідно, зараз руки в забудівника розв'язані ще. Але все одно можна робити акцент на тому і стояти, що це земля культури. І тут поява багатоповерхівки є сумнівною. Хоча вони аргументовують, що ніби там буде два поверхи концертних холів, якихось там, ну, там не знаю, кабінетів та потрібних Березілю. Ну, але це не менше, вище буде житло. У міському відділі поліції кажуть, документи надані на ведення будівництва, а не на ремонтні роботи. Наразі матеріали направили у контролюючі органи для перевірки і порушили кримінальну справу. Детальнішу інформацію обіцяють надати до кінця місяця. Кримінальна справа порушена за статтею 356. Також по зверненню, по подіях, які відбувалися, є ще інша кваліфікація стосовно кримінальна справа порушена за статтею 129. Обіцяють до кінця місяця, що ми отримаємо всі відповіді. Мешканці сусідніх будинків кажуть, розпочати будівництво не дадуть. Поки немає офіційних документів, блокуватимуть техніку і не дозволятимуть забудовнику закладати фундамент. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.